Про військові загрози поговоримо із Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Денисе. Доброго дня. От щойно ми бачили сюжет з Донеччини. На вашу думку, які перспективи у ворога? Чи є в нього ресурси і сили дійти до адмінмежі Донецької області, так само, як вони дійшли у Луганській? Ну, наразі вони трошки переміщують свій фокус дій якраз півдня на Донецьку область. Ми це бачимо, ми бачимо атаки, ми бачимо обстріли. Головне спрямування їхніх зусиль зараз передбачається на Донецькій дузі. Це Авдіївка, це Піски, це знову ж таки Сіверськ. Ну, от ми тільки що про Краматорськ почули. От вони будуть здійснювати атаки, вони будуть здійснювати обстріли. Але я маю сумнів, що в них є ресурс для того, щоб виконати політичне завдання свого керівництва і дійти до адміністративних кордонів Донецької області. Ну, саме через нестачу резервів, які значною мірою зараз все ж таки перетягнути на південний напрямок. І поки що немає свідчень про те, що вони повертаються на Донецьку дугу, так звану. Скажіть, от кілька хвилин тому у нас був сюжет про ситуацію в Білорусі. Там нібито вже 13 тисяч білорусів готові воювати за гроші проти України. Наскільки серйозно є загроза нового наступу звідти? І якими, власне, можуть бути наслідки для нас і для Білорусі? Ну, тут ключове за гроші. От ключова фраза, вони воюватимуть за гроші. І тут ще треба визнати, що це за люди. Там казали, що частково це діючі, а частково це колишні там серед лав ОМОНу і так далі. От, але коли мені ставлять таке питання, я завжди відповідаю таким чином. Давайте ми згадаємо ситуацію перед вторгненням, перед початком широкомасштабного вторгнення 24 лютого. Тоді була концентрація російських військ на кількох напрямках. Прибували нові війська, прибувала броньована техніка, прибувала артилерія і так далі. От і взагалі от концентрація військ є прямим свідченням того, що готується напад на тих чи інших напрямках. Ну, поки що ми не спостерігаємо концентрацію військ. Я маю на увазі сухопутних військ, військ вторгнення з білоруського напрямку. А оскільки зараз такої концентрації військ немає, то тоді поки що і немає сенсу казати про якісь прямі загрози. От коли ми побачимо, що там збираються війська в ударні угруповання. Ну, от подібні до того, що у нас було у лютому місяці. От тоді ми будемо прогнозувати якісь терміни щодо можливих дій білорусів стосовно України. Скажіть, а як щодо дати 24 серпня? Зараз багато хто говорить про День Незалежності, про провокації нібито заплановані. От навесні, приміром, усі чекали ледь не ядерного удару на 9 травня, але нічого зрештою не було. Чи не перебільшені взагалі оці чутки про любов Путіна до сакральних дат? Ні, ну вони не перебільшені, на жаль, щодо сакральних дат. Давайте ми згадаємо 2014 рік, їхній Іловайський наступ, він якраз був до 24 серпня, якщо ви згадаєте, от ці події восьмирічної давнини. Тому, в принципі, такий символізм йому притаманний Путіну. А відтак, я думаю, що варто чекати якихось провокацій 24 серпня, для того, щоб вони нам в лапках надіслали вітання з нагоди Дня Незалежності. І цього варто чекати, і до цього варто готуватися, тому я б не радив би нехтувати сигналам повітряної тривоги, які будуть лунати 24 серпня. Тобто, ну, от саме таким чином, да. На вашу думку, це можуть бути саме якісь ракетні обстріли, а не, там, приміром, якийсь масштабний наступ на якомусь напрямку? Ну, як ми вже саме казали, вище у них немає зараз ресурсів для організації масштабного наступу. Ну, ми ж бачимо, що вони просуваються там 500 метрів в кілометр. В таких умовах, я думаю, що про якийсь масштабний наступ на відповідних напрямках немає сенсу казати. Ну, хоча вони можуть робити певні спроби просування або на півдні, або на сході, особливо на сході, я думаю, цього варто чекати. Тому особливі проблеми нам можуть завдати саме ракетні обстріли. Думаю, що саме от цих обстрілів і варто нам чекати і уникати створювання скупчень людей в містах, коли буде це свято. А як щодо загальної розстановки сил на фронті? Стратегічно наші захисники зараз, на вашу думку, мають перевагу над ворогом чи ні? Ну, давайте ми зараз згадаємо
такий цікавий малюнок, який зараз розповсюджується в інтернеті. Це лінія фронту на 10 липня і лінія фронту на 14 серпня, якщо він спадав у вічі, то фактично ця лінія фронту протягом останнього місяця не змінилася. Ну там десь наступаємо, там десь трошки відходимо, але лінія фронту зараз не змінилася. Тому зараз можна казати скоріше про стабілізацію ситуації на фронті. Зараз не може наступати ні одна сторона, ні інша. Хоча ми маємо певні перспективи та серйозні перспективи якраз на півдні, де зараз відбувається половна в різних частинах південної України. Знищуються склади, знищуються логістичні ланцюжки, знищуються командні пункти. Про події в Криму всі чудово обізнані, про аеродроми і про склади з боєкомплектом. Все це є частиною, на мій погляд, підготовки до якихось контрнаступальних дій для того, щоб підрізати можливості російської армії щодо логістичного забезпечення. Ну і тому чекаємо якогось розвитку подій саме на півдні найближчим часом. Чи буде це розвиток подій та яким він буде? Ну давайте почекаємо, наберемося, як кажуть, терпіння. Ну а загалом з приводу контрнаступів, які умови взагалі мають для цього скластися, і чи варто їх очікувати, ну, приміром, хоча б цього року, наприклад? Ну, на мій погляд, там взагалі не варто очікувати з нашого боку якихось класичних речей щодо контрнаступу. Я маю на увазі там великі танкові прориви, концентрацію артилерійського вогню на вузьких ділянках фронту, як це протиманно російській армії. У нас немає такого людського ресурсу, і в нас немає такого технічного ресурсу. Якщо ми кажемо про контрнаступ в Херсонській області на правобережжі, то я думаю, що ми і далі будемо діяти в такому дусі, як діємо зараз. Тобто будемо підривати, будемо обстрілювати мости, зачиняти за ними дверцята для того, щоб вони не могли використовувати ці мости для підвозу боєприпасів, евакуації поранених тощо. Будемо далі завдавати удари по командних пунктах, по центрам прийняття рішень, як вони люблять це казати, по складам з боєкомплектом для того, щоб спонукати їх до жесту доброї волі, як кажуть, для того, щоб вони покинули Херсонську область і взагалі покинули Південь. Я думаю, у цьому буде полягати наша така тактика для того, щоб зберігати, для того, щоб уберегти власний особовий склад, уберегти людей. Ну, це, в принципі, є принципом ведення Україною військових дій проти Російської Федерації. Ну, от буквально ще півхвилинки у нас є. Хотілося запитати, на вашу думку, варто чекати зниження інтенсивності бойових дій взимку, чи не слід все ж таки? Давайте будемо сподіватися на те, що до зими справа не дійде. Зокрема, про це каже наше військово-політичне керівництво. Але відповідаючи на ваше питання, можу сказати так, що це буде багато чого буде залежати від погоди. Якщо буде, скажімо так, багато снігу, дощу, багато опадів, то тоді, ясна річ, інтенсивність бойових дій може знизитися. Але якщо вдарять морози, ну такі доволі міцні морози, то тоді інтенсивність може бути такою і влітку, тому що промерзла земля дає більш ширші можливості для використання броньованої техніки. Ми зрозуміли. Я дякую вам. Це був Денис Попович, військовий оглядач.